У Грузії протестувальники готуються до вечірнього мітингу. В Тбілісі заплановані понад десяток акцій протесту. Відтак люди вимагають провести чесні парламентські вибори, а також продовжити курс євроінтеграції, повідомляють грузинські медіа. Нагадаю, завтра в країні відбудуться вибори президента. Вперше за кандидатів голосуватиме не народ, а парламент. Опозиція Грузії вже визнала майбутні вибори нелегітимними, а нову владу називають самопроголошеною. Зазначу, в країні вже 16-ту добу тривають мітинги.